Юзевський. Генрік Юзевський. Так зазвичай кажуть про людину, яка увійшла в історію одразу двох країн – Польщі та України. Але тривалий час була в забутті. Настав час згадати. Наше минуле робить з нас націю. Чому це важливо в польсько-українських відносинах? Ми маємо багато спільного в нашій історії. І коли складаємо своє минуле, витягаємо щось з нього, то з'являються різні суперечки. Всі з нас впевнені, що нам треба наближитися, шукати того, що спільне. На Юзевського в міжвоєнний період полювали і радянські агенти, і українські націоналісти, і польські шовіністи, а під час Другої світової війни – комуністичне підпілля та гестапо. Після війни ж його тривалий час марно шукала Служба безпеки Народної Польщі. Він був відомим політиком довоєнної Польщі, він був знаним конспіратором в часи там німецької окупації. Генрік Юзевський. Життя розвідника. У 20-те століття Київ увірвався як сьоме за кількістю населення місто Російської імперії. У місті справжня будівельна гарячка. Наприкінці 19 століття тут вже понад 4 тисячі висотних кам'яних будівель. За статистикою, поляків у Києві у цей час майже 7%. У пошуках кращого життя до Києва перебирається родина інженера Валерія Юзевського. В Києві були робочі місця, в Києві була можливість непогано заробити. Інженери заробляли тоді добре. Відповідно, скоріше за все, австрійсько підданий батько Юзевського приїхав в Київ з метою хорошого заробітку. 6 серпня 1892 року в Києві на світ з'явився маленький Генрік Юзевський. Скоріш за все, його навіть охрестили тут, у костелі Святого Олександра. Польську мову вивчив удома. Початкову та середню освіту здобував у першій київській гімназії. Відомо, що у цьому будинку, зараз це вулиця Симона Петлюри, 8, Юзевські мешкали з 1912 по 1915 роки. 1914-го Генрік Юзевський закінчує фізико-математичний факультет Київського університету Святого Володимира. Водночас створює підпільну організацію «Дніпро», яка входить до складу польської військової організації, яку заснував у Польщі Юзеф Пілсудський. Очевидно, батьки плекали молодому Генріхові таке бажання жити в своїй власній польській державі. І як молода людина, сповнена енергії, він намагається щось діяти. Ну, діє відповідно до тих умов, в яких він перебуває. Спочатку це якісь підпільні гуртки самонавчання, потім підпільні студентські організації. Юзевський випробував в університетському туалеті саморобну бомбу. Це він в своїх спогадах пише. Бомба багато диміла, але належного вибухового ефекту не вийшло. Мине лише 4 роки, інша диверсія, яку приписуватимуть Генрікові, сколихне весь Київ. Це Звіринець, давня історична частина Києва. 6 червня о 10 ранку 1918 року саме тут, у Києві, сталася перша техногенна катастрофа. Газети описуватимуть подію так. О 10 ранку був такий страшний вибух, від якого не тільки околиці Звіринця, а й далеко поза ним усе затремтіло, наче від землетрусу. Посипалося скло з вікон, з будинків цегла, а в деяких спорудах позривало й двері. Загалом було 15 потужних вибухів, адже здетонували 2 мільйони снарядів, які зберігалися на звіринецьких складах. Тисячі будинків зруйновані, 200 осіб загинуло, 1000 людей ушпиталили у важкому стані. Слідство тривало довго, але винних не знайшли. Диверсію приписували англійцям та французам, розвідникам Антанти, більшовикам та полякам. Адже діяльність в Україні польської організації військової, створеної за ініціативи Пілсудського, була різноманітною.
збирати розвідувальні дані, передавати їх в центр, в Варшаву, тому що Правобережна Україна перебувала в зоні зацікавленості Польщі. Кордонів вже ж не було, війни тривали, і Правобережна Україна розглядалася як потенційно польська територія. Відповідно, плюс велика польська присутність, є люди, з якими можна співпрацювати. Це мережа диверсійних таких загонів, здійснення диверсії. До речі, цей великий вибух на Звіринці 18-го року приписують Юзевському. Київ. Андріївський узвіз. Саме тут у 18-му році Генрік Юзевський займався малюванням. Він і за кордон їздив навчатися малюванню, і в Києві приватно навчався малюванню в приватних студіях. Тому це його, якби такі, знаєте, дві паралельні дороги. З одного боку він художник, декоратор, сценограф, костюмер. Він якраз працює в такій от галузі театрального художника. А з іншого боку він діяч польського національного підпілля. Він розвідник, він диверсант, якщо хочете. 9 грудня 19-го року Юзевський одружився. Скромне вінчання відбулося в костелі Святого Олександра. Юлія Болевська була теж художниця і теж розвідниця. Польща, Варшава, палац Бельведер. Саме сюди їхав Юзевський із Києва одразу після одруження. Їхав, щоб особисто зустрітися з начальником польської держави Пілсудським та отримати важливі вказівки для своїх подальших дій. Пілсудський не розумів всього, що в Україні відбувається, і у нього були, звичайно, люди, які краще від нього це розуміли. Можна сказати, що Юзевський – це така людина Пілсудського від України. Пілсудський. Юзеф Пілсудський. Він старший за Юзевського на 25 років. Вони давно заочно знайомі, ще з довоєнних часів. Але побачилися у Варшаві лише наприкінці 1919-го, коли Польща вже здобула незалежність, а Пілсудський став її очільником. Пілсудський замислив грандіозний план польсько-українського військово-політичного союзу і готувався до військової інтервенції, до наступу на Правобережну Україну весною 20-го року. Йому потрібні були люди, які знаються. Люди, які знаються на всьому. На населенні, настроях, мові, культури, релігії, звичаях, навіть кліматі і особливостях природи. Юзевський пізніше згадуватиме так. Я не був ані інструментом Польщі в українському уряді, ані агентом або шпигуном. Польща могла мені довіряти. Не менше могла на мене покладатися і Україна. Я не лукавив. Став мостом зустрічі двох світів, що з вірою дивилися один на одного довіреною особою обох народів. Генрік Юзевський. Замість щоденника. За вашу та нашу свободу. Це відоме на весь світ польське гасло знову пролунало навесні 1920 року. Начальник польської держави, верховний головнокомандувач війська польського маршал Пілсудський та голова директорії УНР, головний отаман війська УНР Симон Петлюра домовилися спільно відстоювати незалежність України та разом боротися проти більшовиків. Але, звісно, не просто так. Україна мала відмовитися від своїх прав на Галичину і Західну Волинь, які на той момент уже були під польським контролем. І цей договір Пілсудський-Петлюра, по-справді, це був договір про ці території. Чи це було справедливе? Немає справедливого кордону між Польщею і Україною. Існує тільки кращий для одних, або гірший для других. Але немає справедливого кордону, бо завжди якась меншина залишилася з одного або з іншого боку. Отак, під Житомиром багато Поляків жило, десь біля Перемишля багато українців. Не можна було нарисувати кордону в етнічному сенсі. Якщо маршал Пілсудський мріяв розчленувати Російську імперію та співпрацювати з народами, які були нею поневолені, більшовики мріяли захопити світ. Виступаючи на 9-й Всеросійській конференції РКПБ у вересні 1920 року, вже після поразки у вирішальній Варшавській битві, Ленін заявив: «Ми ніколи не відмовимося від стратегічної мети перекроїти світ за комуністичними лекалами.
Ця невдача помацати багнетами Польщу не означає, що завтра ми не почнемо мацати, наприклад, Угорщину. Своє ставлення до більшовизму Петлюра висловив в одному зі своїх останніх творів «Московська воша», написаному у формі оповідання дядька Семена наприкінці 1925 року у Парижі. Кажуть, що воша, кусаючи чоловіка, п'є кров його і з того живе. А більшовики гірші за вошей. Вони не тільки кров нашу п'ють, а й потом запивають. Комуністам Україна потрібна для того, щоб всати з неї добро та багатство. Петлюра. Московська воша. Варшавський договір був таємним не лише тому, що його підписували уночі з 21 на 22 квітня. До речі, ані Петлюра, ані Пілсудський присутніми не були. А й тому, що його зміст ніде не друкували. Це був такий собі подарунок у лапках на ювілей Володимиру Леніну, якому саме виповнювалося 22 квітня 50 років. Домовленість Петлюри та Пілсудського змінила також і життя Генріка Йозефського, який отримав нарешті не підпільну, а офіційну посаду. Посада заступник міністра внутрішніх справ. Для чого? Тому що повною мірою, якби ми це, нам би це не хотілося, Пілсудський не довіряв Петлюрі, не довіряв українському політикуму. Були певні його приватні і польські державні інтереси. Це передусім збереження великої земельної власності польської аристократії на правобережній Україні. Тому в складі українського уряду з'явився Станіслав Стемповський як міністр земельних справ. І тому з'явився як заступник міністра внутрішніх справ Генріх Юзевський. Недарма Юзевський вчив математику. Прорахувати кожен крок – це талант справжнього політика. Попри зовнішню імпозантність, а жінки від нього швидко втрачали розум, Юзевський умів бути непомітним. Є його особова справа в Центральному державному архіві вищих органів влади. Справа дуже маленька, буквально пару аркушів, один з яких – це запит міністерства до канцелярії дізнатися, як по батькові заступника міністра. 25 квітня 1920 року польські війська за підтримки українських відділів розпочали успішний наступ проти більшовиків на правобережній Україні. 5 травня Пілсудський та Петлюра зустрілися в Бердичеві, а 9 травня в Києві відбувся парад перемоги. Хрещатиком пройшли різні частини всіх родів війська польського. Першого маршала Польщі та головного отамана війська УНР на параді не було. Петлюра був тоді в Могилеві-Подільському, а Пілсудський побував в Києві напередодні інкогніто та поїхав до Варшави, бо вважав свою присутність тут недоречною. Адже поляки звільнювали Київ не для себе, а для Української Народної Республіки. Перемогу не вберегли. Пілсудський недооцінив військову силу більшовиків. Армії Польщі та України виявилися слабшими. Червона армія мала велику чисельну перевагу. Майже мільйон солдатів пішли в контрнаступ. 12 червня 1920-го Київ захопили червоні. Українці хотіли воювати, але українці вже втомилися воювати. Плюс чвари всередині українських політиків, плюс там відсутність міжнародного розуміння і підтримки. У нас не було союзників. Ні одна держава світу, окрім Польщі часів Пілсудського, не розуміла необхідність існування незалежної України. Нас ніхто не визнав, нам ніхто не допомагав. Ми були в кільці ворогів і в кільці фронтів. Відомо, що про цей програш Пілсудський пам'ятав усе життя. Відомо, що взимку 1925-го він сказав: «Я програв своє життя. Не вдалося мені втілити сильного федеративного союзу, з яким світ мав би рахуватись». Польща відмовилася від дальшої боротьби, залишила своїх українських союзників. Петлюра шкодував, звичайно, але розумів, у Пілсудського була найкоротша промова в історії, я вважаю, бо він приїхав до табору інтернованих українських солдатів з такою промовою: «Я вас перепрошую, панове, я вас дуже перепрошую, це мало бути не так». Цікавий факт. 1920 року на території України та
та за незалежну Україну воювали американські льотчики-добровольці війська польського. Цей американець пам'ятав, що його дідусь, або дідусь, я вже не пам'ятаю, згадував, що були поляки, а мабуть поляки в лапках, треба казати, для 18 століття, які приїхали воювати за незалежні штати ще під час війни за незалежність. І що треба їм заплатити тим самим. Сьома ескадрилья імені Тадеуша Костюшко, а це 13 літаків, билася за незалежність України. За кожну голову пілота ескадрильї Будьонний пропонував 500 тисяч карбованців. Та гроші не отримав ніхто. Одним із пілотів був капітан Меріан Купер, майбутній американський кінорежисер та продюсер. Той самий, що вигадав велику мавпу на ім'я Кінг-Конг і зняв про неї перший фільм. Утім, улітку 1920-го Купер в Україні. Боронить Київ від більшовиків. Але зараз найцікавіше, бо це перенесено в сучасну польську армію. І коли Польща передавала в Україні винищувачі, пострадянські МіГ-29, то було видно, що всередині цього літака, якби зверху дивитися, був цей сам символ. То, мабуть, ще маємо якісь МіГ-29, які зараз обороняють Україну з тим символом цієї ескадри. Я не знаю, чи в Україні це зафарбували, чи ні, але він був великий. Якби зверху дивитися, цей символ досить цікавий, бо це колесо. Всередині, так як американський прапор, це смуги біло-червоні. Навколо зірки, так як на американському прапорі, але всередині польська краковська шапка, така чотирикутна. І коси, сіріанські коси, які перероблені якби на такі піки, це був символ польських повстань. То можна сказати, що цей символ, мабуть, ще існує на якихось літаках в Україні. Українці та поляки, а ще американські добровольці, для яких незалежність понад усе. Нам допомагали, але окремі люди в різних наших повстаннях, добровольці, окремі, ніколи держави. В цій війні 20-го року нашим одним союзником була Україна, яка воювала за незалежність. Чеські працівники залізничні, німецькі докери зупиняли зброю, яка йшла до Польщі. Британські докери не хотіли висилати до Польщі зброю, бо це боротьба з робітничою державою, розумієте? Руки геть від радянської Росії, як кричали тоді на Заході. Під час наших повстань всі сумували за нами і ніхто не допомагав. На щастя, Україна має інший досвід, і я молюсь за те, щоб так залишилося. Але треба пам'ятати, що союзники вміють залишати у біді. Тому ми пам'ятаємо про тих, які були з нами. Треба пам'ятати про інших. 18 березня 1921 року між Польщею з одного боку та Радянською Росією і Україною з іншої підписано Ризький мир. Українська Народна Республіка, яку навіть не запросили на мирні переговори, зазнала поразки. Але Польща відстояла незалежність, розпоширила свої кордони достатньо далеко на схід, розбила сильнішого за себе ворога і уклала Ризький мир на почесних для себе умовах. Тому тут можемо говорити про певні компоненти перемоги, певні компоненти поразки. За умовами договору Петлюра не мав права перебувати в Польщі. Але саме Юзевський, Генрик Юзевський, переховував отамана у своєму помешканні. Є свідчення, що Юзевський з Петлюрою вечорами любили гуляти в центрі Варшави, довкола недалеко від Бельведеру, і провадили якісь розмови на політичну тему. Є свідчення, що коли Петлюра вже мав виїжджати з Польщі, це було грудень 23-го року, він врешті потім в Париж приїхав, залишилася його дружина з дочкою, Юзевський навчав Ольгу Петлюру французькій мові. Петлюра у жовтні 1924 року переїхав до Парижа. Згодом до нього приєдналася родина. Цікаво, що і Юзевський у цей час отримує від уряду Польщі стипендію, щоб навчатися живопису у Парижі. Але буремні часи тривають. Недомалювання. Юзеф Пілсудський, який на певний час відійшов від політичних справ, готує державний переворот. І стає 26-го року фактичним очільним Польщі. Це сталося 12 травня у Варшаві, а 25 травня в Парижі вбили Симона Петлюру.
Скоріше за все, що державний переворот в Варшаві, прихід Пілсудського до влади, став отим спусковим механізмом, спусковим гачком, який, очевидно, пришвидшив операцію з ліквідації Петлюри. Бо реальною була ситуація відновлення подій 20-го року. Пілсудський при владі, Петлюра повертається в Варшаву, знову зустріч двох політиків, вони починають думати, планувати, комбінувати. Новий похід 20-го року, тільки вже в 26-му чи там 27-му. Цього треба було запобігти. Ну і заодно судовий процес перетворити процес на процес над Петлюрою і українським рухом, затаврувати його в антисемітизмі. Не так давно Служба зовнішньої розвідки України оприлюднила таємні документи, пов'язані з убивством Симона Петлюри. Є серед документів і така доповідна записка. Повідомлення про смерть Петлюри викликало серед української еміграції велику тривогу. Замах вважають справою Москви. Пілсудський висловив своє співчуття через свого ад'ютанта, в якому сказав, що Польща не забуде підтримку українського народу, отриману в критичні для себе часи. З доповідної записки генеральному секретарю ЦК КПБУ Лазарю Кагановичу по справі «Вбивство Петлюри». Отже, рука Москви дотягнулася до Петлюри, але впіймати Юзевського радянським спецслужбам не вдається. 30 червня 1928 року Генрих Юзевський отримує наказ від Пілсудського очолити воєводство на Волині. Їдучи до Луцька, я знав, з чим зустрінуся на Волині. Йдеться про пошук волинського скарбу, спільного «ми», яке складається з клубка непорозумінь, людських суперечок, злої волі. Потрібно було усунути тягар польсько-українських битв, подолати тупість окремих голів, усунути старі докори. Генрік Юзевський замість щоденника. Завдання перед Юзевським було непросте. 68% населення Волині становили українці і лише 16% – поляки. Як інтегрувати українців у польську державу і зберегти при цьому їхню національну ідентичність? Юзевського, який протримався, до речі, на посаді воєводи майже 10 років, вважали зрадником з обох боків. Але сам Юзевський весь час залишався вірним так званій прометейській політичній течії. Ми дивимося на Росію, чи білу, чи червону, як на країну, де немає свободи. Я майже впевнений, що в голові Юзевського щось такого було, що Росія – це країна, в якій немає свободи. Думка прометейська, яка була сильна в його голові, хоча не він був її засновником, але одночасно великим прихильником. Це думка, яка зараз продовжається в Україні. Це по-справді думка з тамтих часів. І я вважаю, що ця мрія про занепад комунізму, це мрія про те, щоб ця в'язниця нації, яким завжди була Російська імперія, розпалася. У квітні 1938 року Юзевський залишав Волинь. Повноваження воєводи склав, а потім розпочалася війна. 39-го року спершу німецькі, а потім і радянські війська напали на Польщу. Юзевський знову опинився в підпіллі. Він справді виявився видатним конспіратором, видатним підпільником. Зрозуміло, він вже не займався там якоюсь, знаєте, там шпигунством і саботажем. Він вже більше зосередився на інформаційній, публіцистичній діяльності і в роки німецької окупації, і вже потім радянського домінування. Але до 50-го, вважайте, в 39-му почалася війна, і тільки в 53-му його вже польська радянська безпека арештувала. От скільки? 14 років людина перебувала в умовах постійного ризику. 1953-го, за два дні після смерті Сталіна, Юзевського заарештували. Засудили на довічне ув'язнення. Але через амністію у листопаді 1956-го Генріка звільнили з тюрми. Вийшовши з в'язниці, Юзевський нарешті зайнявся тим, про що мріяв усе життя – живопис. Генрік писав картини та портрети. На цьому фото здається, що художник сидить біля відчиненого вікна. І тільки якщо придивитися, стає зрозумілим. Вікно – цей символ свободи намальоване. Наскільки в Польщі Юзевський відомий? Звичайно, фахівці його знають. Але у підручниках шкільних його немає.
він занадто складний не тільки для українців, але й для поляків. 20 років тому розвідником Юзевським зацікавився американський історик Тімоті Снайдер. Він провів своє дослідження і написав його біографію, яка вийшла спершу англійською, потім польською, а нещодавно й українською мовою. Генрік Юзевський – людина, символ того, що було між нами спільного. І Тімоті Снайдер, який дуже цікаво про це питає. Чи був Генрік Юзевський провидцем? Чи знав він, що Росія – це імперія зла, нападатиме на незалежні країни знову і знову? Мабуть, що так. Знав. І записав у своєму щоденнику. Світ повинен подолати Росію і стати кращим, інакше він впаде в темряву колапсу без надії і віри в те, що життя варте того, щоб його прожити. Генрік Юзевський. Замість щоденника.